Вітаю, сябри! З вами, як і раніше, Мар'янна, або господариня Мар'янна. У мене криху сьогодні, напевно, чуть мой не зовсім звичайний голос. І я знаходжуся так само у незвичайному місці. Я знаходжуся, ось самолітик летить. Я знаходжуся у парку у Палангі. І я знаходжуся на путі на пляж, де вже знаходиться Олег. Ми тут відпочиваємо вже другий тиждень. І перші дні накупались, назагорали, навозгорели. Как водичка? Да, когда привыкли с Коваля, вельми теплая. Сегодня 7 жнивня, и я открыла свой купальный сезон. Молодчина. А какая водичка, может, ведаете? 20 градусов было. Вау. Ну, она як і вчора. Може. Але коли привикли з Коваля теплая. Вау, А да. коли берега як парное молоко. И вам пошансовало. А на дворе якое. Ну, По правду во. был цельный день облоки. там в облоке І таки криху сонейка на сподвижна. континенте. Насамрэч зраніца одно сонце. Так. Вот над самой Палангой, над пляжем. А ўсе облоки вось там, как застряли вось там вось. І так яны. І там. Ну, не забыли вы за год как плавать? Ні, Умеете? Нормально? Продемонструйте нам, покажите. Так я ж уже. О, молодчина. Я голову не хочу. Як чайка, а вон чайка. Вон чайки Я плывают. случайно не хочу мочить голову, хотя могла бы еще кролем поплавать. Но кролем только в бассейне могу, с шапочкой. Не люблю, коли голова макушка. Ну, вам лепше, чем в Сочи. Ой, чем в Парижі зараз. Ну добре, не мочи. Вітаю! Привітання. Що робишся в магазині у мене на пляжі у Паланзі? Пригоди для дівиць на Володарці. Ось. Твоя нова книжка. Так, якраз позавчора її отримав. Ми тобі щиро віншуємо. Дякую. І якраз сюди кабжать. А покаж, як вона. Как бы, как Ось вона, так как бы. вона виглядає. Ось перший арешт. Ага. І А обложечки які там? у нас тут тексти, поміж ними тексти йдуть. Ось тексти тлумачальні такі. Потім якісь віршики. Ну так пролистає. Малюночки. О, Ну все. цікаво, молодці, як зробили. Називається Чудово. книга для дітей з дорослими. Книга віршів і малюнків для дітей з дорослими. Ага. Ну, дітей немає, дорослий є ось ти. Ну от, Що ти нам? от ми читаємо зараз Ага, по порядку, зараз у нас прогулка. добре. Снег іде, калёнки грають, в'язні в дворику гуляють. 8 кроків і назад, дядя Вітя вельми рад. Його година толкотні, і з хлопцями долбатні. Ну тут весь цимус в тим, що всього 8 кроків туди і назад, от і все весь дворик. Ну, для чоловіка, який сидить там в тюрмі, безприпинно, да, то і це щастя, велика висіна, це прогулка, 8 кроків туди-сюди. Дворик может быть разный, больше, но нам частенько отдали великие. Тут и сказали, дядя Витя Витя. Мы подцепляли прогулку и говорили, что еще человек говорит? Як чудовно. У яких чудовних умовах ти А ось, читаєш мені книжечку? а ось Потому что- это ты. Это я? Да, это ты. Вот, этот вещь называется сон.
дядя Витя бачив сон, побывал на воле ён. Следство на день отпускала. Дядька ныє, что так мало? Не поспел хіба помыться, хлопцы троллять дядю Витю. Ну это типа, что тут приснился, мне самому приснился такой сон. Я в ночь просыпаюсь и кажу хлопцам, ой, я сегодня дома побывал. А мне классно, помыться хоть успел? Ну добре. Вот и так я. Ну, такие я. А еще поделка. Дякую. І якраз похолодало, почався шторм. І на морі були великі хвалі, і навіть рятувальники вивішили червоний стяг, що купатися нельзя, заборонено. І якраз був моцний холодний вітер. Ну і ми подумали, о, усе добре. Якраз нам треба відпочитися сонечка, ми вже згоріли криху. Так, сегодня у нас 11 жнивня, неделя. Вчера ночью была мощная буря, и было дождь, варьяцкий ветер, поднялись хвали. И вот сегодня мы пришли на пляж, как поглядеть, что же отбывается. Бачим, что справді шторм ось такий великий. Я думаю, что не меньше за 4 баллы. Хотя некоторые заходят в воду. И вода это теплая, уж меньше. Уже не 20, но 19 передаешь. Вот взять. Вот как тут, это означает, что купаться нельзя. И такие принимать водные процедуры. Некоторые ризикують і ось їх приймають. Вон як та парочка. Але, звісно, купатися в таких хвалях нема чим. Ось. До горизонта, до гляда хваль стоять. Конечно, не ездить наш кораблик прогулочный. Все, покуль замерло. Ось пляжи пустые. Такі чайки ось літають, чайки. Ось так. О, водичка. Зараз ми її попробуємо. О. Да, теплая вода. Вода теплая, як у нас до этого было 20 градусов. Может, она вот такая самая. Это Вельмедзюна. Потому что я чекал, что с глубины, там Балтики, принесе холодную воду. А мне вот так бывает, что она остается теплой. Привитание. Вітаємо. 11 жнивня 24 года. Ось такое у нас море Балтийское. Штормик, моцный ветер, моцные хвали. Але вода теплая. Так? Олежка? Так, да, я пробовал. Олег Вода хотел, теплая. а Але моцний. спробовал водичку. 10 градусов. Моцного ветра можно было бы и купаться. Але бачимо блоки, і вони несуться, і сонечко то з'являється, ось там вже ось над морем, а зараз ось тінь. Червоные стежки вывешенные. Червоные стежки означают, что купаться нельзя. Он ризикует. Ну так, окунуться просто. А вот эти крыло, вон. Крыло, это парус такой. И чай. И чай. Несос, да. Близко, так? Так. Так что вот такая. Такая у нас баланга. В жнивне 24 Не, ну у нас 5 зим было теплых. И вода была 20. Уже черные. Корабли на 2 дні, а вот вельми
очі для скури. Дійсно, Яка у ні, мене ну, чудовна. А Це видите, ще який я запарився. З минуту Що ви кажете? подарунок. Що ви кажете? А? Про що ти казала? Я казала, що ось так. Про подарунок ти казала? Я говорю, это подарунок Олега Благогодного. Так, якар. Это бурштин. И что там? Я якраз Что, приходь. Все, сподіваємося до наступних зустріч. Будь уже більше на дворі. А ми йдемо гуляти далі. Сьогодні у нас 12 жнивня. Вот наша эта будочка готовальная, якая сегодня ничего не показывает, но мне сказал вратовальник, что вода 19 градусов, 5 баллов шторм, по ветру 20, 21. Вот так. Сегодня амаль никто не купается, потому что мощные такие волны, 5 баллов. Вот приходят люди, некоторые загорают. Ось. Ну или просто почивают. А большинство, конечно же, ходит уздовж моря. Ось я тоді что-то просто так само прошелся. И нормально, как бы мне все было. Только, конечно, пока еще мощный ветер. Это так заминает. И якое я зробив відкриття в конці, що ось там у нас уже змістився, знаходиться месяц на небе. Тобок, я думаю, что это предвестник того, что на дворе будет меняться в лепший бок. А покуль ось так. А, ось покажу. Як тут здарилося, що перший захворів Олег. І ведаеце, 2 дні ён ляжаў, потым неяк стаў падымацца, хадзіць і нават учора пайшоў першы раз на пляж, якраз надвор'е наладзілася, зноў сонца і гэтак далей. А я якраз на 2 дні пазней. І што вы думаеце? У нас ковід, конечно. Па ўсім гэтым сімптомам это тыповы класічны ковід, але ў лёгкай форме. Вось так нам пашанцавала у Паланге на працягу адпачынку перахварэць ковідам. Я захварэла пазаўчора, это быў панядзелак, сёння серада, 14 жніўня. І вось у меня пік был позавчора, а учора я таксама лежала весь день. Ну, конечно, была температура и все симптомы. Але вось сёння ўжо цягнуся, слабасць у ногах, вось голос такі, і насмарк сильны, голова сильно болела. Температура зноў была, асабліва у пікавы дзень. Олег таксама. І слабасць. Сразу першы сімптом – гэта слабасць вялікая. Просто тягне только лежать, и все. Ну, у меня уже, значит, з носа переходит уже у кашель. Але я еще поспела збегнуть в аптеку и набыла все, что треба. И частку, особенно парацетамола, взяла с собой. И мы правильно лечимся. Я еще раз у Ютубе поглядела. До речі, про Ютуб. Значит, у Ютубе слухаем в гэтыя дні. Па ўсім Злучаным Штатам Амерыкі больш чым у палове штатаў наступае ковід, ідзе масавае захворванне ковідам. Незадоўга, як мы збіраліся ехаць у Палангу, чытаў у літоўскіх навінах, што па Літве ідзе ковід
возросло випадки захворювання, і особливо пишуть у місцях відпочинку людей. Я ще подумала, ми якраз їдемо, ні, нас мінує, ми не захворіємо. Ні, не мінувала. Ну що робити? Як є, так є. Зато ми лічимо це як добру прищепку супроть ковіду. Зато на осень і зиму ми вже будемо підрихтовані. А на дворі якраз вчора таки наладилося, такий був сонячний день, і супокоїлося море. Олег уже ходив і купався, і загорав, а я ось сьогодні плетуся туди. Олег, я хочу сказати, що здимати не планувала у Палангі. Ось ми вже другий тиждень відпочиваємо, це моя перша зйомка, відеозйомка. Ну, але, може, протягну. Завтра планую, 15 жнивня, тут, значить, в цьому чудовному парку, який каля пляжу, каля моря, тут є така естрада. Я у минулих своїх відео про Палангу показувала. А сьогодні, в минулому году ми не пам'ятаємо, по четвергах, п'ятницях і суботах, где-то у 6 годин, там на такой эстрадке такая, и вокруг скамейки играет духовой оркестр. Збираются литовцы с детьми, на траве сидят, на скамейках вокруг. И они где-то тягом годины уже полутора, играют разные такие вещи, речи такие музычные, классно. Я планую завтра, в четверг, подойти и показать гэты оркестр, гэты концертик, заснять, показать вам и себе на память. Вот такие наши справы, такие отпочинок. Ну, а голос типично ковидного человека. Ну, але я хочу сказать, что, видите, при ковиде подняться на 3-й день, 2 дні полежать и на 3-й уже пойти. Олег нават бегае кожны дзень у парку гэтым, і нават пабег ужо на 3-й дзень. Олег казаў, што ногі таксама, вот у мяне, як сёння, такія слабыя, такія ватныя какие-то, ось, как бы так, лень ідти. Но ён пераадолеў, так пабегаў менш, но ўжо на наступны дзень яму было лягчэй. Так што я лічу, што мы вельмі хутка тут аднаўляемся пасля ковіду, і гэта вельмі цудоўна. Значыць, галоўная моя парада – это ляжаць, піць як мага больш всякай жидкасці, але ў Ютубе я паглядзела, што раюць піць не шмат і больш рэдка, а лепш маленькімі дозамі, але часта. Ну, мы п'ем і вітамін С, і чай, гарбату мы купілі зеленую, мёда тут набылі, маліны набылі, і туды, значыць, вось такое. Шиповник Олег нарвал там на пляжу, расце такі дзікі шиповник, такі вялікія. Вось на здымку можна будзе пабачыць, як я хварэю, ён прынёс дабычу з пляжу. Это учора было 13 жніўня. И мы тогда он почистил, мы эти шкурочки помыли и завариваем, так само пьем витамин С. И, конечно, не переедать, конечно, аппетит отвернул, и он уже мясо есть, шашлыки, а я не такой творожок, чаек, сырочки и так далее. Бутербродик легкий такой, с сыриком и с горбатой. И лечу, что... и пили парацетамол. Но Олег только одну выпил, а я выпила, может, 3 таблетки. В основном, когда был пик лихорадки такого озноба, а может, нават 2 только. Ось. Так что это вельми хуткое наше аднаўленне пасля ковиду.
Ну, пару дзён мы згубілі, але, ведаеце, і пару дзён нас отняла прырода из-за шторма. Опять самолетик летит. А я лічу, што это добра, дае адпачыць ад сонца. Калі б вот увесь час там, это таксама ўжо не прыносіць добра, так. Все, значыць, я іду зараз да Олега, далучуся да яго на пляжы. Зараз, можа, 5 гадзінаў вечар, еще с 5 до 6 сонца пече нормально. А здесь, каля моря, это все добро. Купаться я, конечно, не буду, помочу таки ноги. Але, ну, в общем, сколько смогу, побуду. Так это у меня будет премьера после ковиду. Ну и до наступных встреч. Это, сподеюсь, завтра на концерте. Это завтра, 15 жнівня, на концерте духового оркестру. Я не ведаю, откуда ён.